Мої вітання. Інформаційну картину регіону продовжує тема дня. До редакції новин служби UA Вінниці звернулася вінничанка, яка виявила факт жорстокого поводження з тваринами. На місце події вона одразу викликала поліцію. Як стало нам відомо, правоохоронці вже розпочали перевірку за цим фактом. Нагадаємо, в Україні вже рік діє закон про кримінальну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами. Побої, знущання над тваринами тягнуть за собою штраф до 5000 гривень. Чи є прецеденти знущання над братами нашими меншими проблемою для нашого міста, а також які сьогодні, власне, вживаються методи запобігання жорстокого поводження з тваринами, саме це і стане сьогодні темою нашої розмови. До студії ми запросили гостей, власне, експертів, які допоможуть нам розставити усі крапки над «і». Це, власне, Віталій Шведа, заступник начальника відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції України у Вінницькій області, та Олена Балачина, зоозахисниця та волонтер. Вітаю вас у студії «Теми дня». Власне, хочу нагадати, телефон студії, ви періодично його бачите на своїх екранах, 55-29-92. Долучайтеся до ефіру. Ще в серпні в Україні набув чинності закон про посилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Зараз ми зможемо побачити текст цього закону, попрошу режисера вивести його на екран. Відповідно до прийнятого закону, жорстоке поводження визначає як знущання над тваринами, в тому числі бездомними, що спричинило муки, що завдало їм фізичні страждання, тілесні ушкодження, каліцтва або призвело до загибелі. Також мова йде про нацьковування тварин одна на одну та на інших тварин, залишення домашніх і сільськогосподарських тварин на призволяще, в тому числі і порушення правил утримання тварин. Власне, перш ніж ми перейдемо до більш предметної розмови, пропоную переглянути сюжет, власне, про прецедент, який я згадувала на початку ефіру, про факт, де вінничанка виявила жорстоке поводження з тваринами, а далі вже більш предметно обговоримо цю ситуацію і ситуацію в нашому місті в загальному. Тож, увага на екрани. Волонтерка Світлана Пономар знайшла мертвими 4 цуценят у підвальному приміщенні психоневрологічної лікарні імені Ющенка. В поліцію я прийшла, написала заяву, і вони відкрили кримінальне провадження. Це було, по-моєму, в п'ятницю. І вони сказали, що будуть шукати, хто винний. А відкрили кримінальне провадження по жорстокому поводженню з тваринами. Більше місяця жінка підгодовувала безпритульних цуценят. Каже, кілька днів була у від'їзді. Коли повернулася, не повірила в те, що побачила. Один день прийшла і побачила, що все тут закидано битими кирпичами. І вони тут позакривали їх, замурували заживо. І вони тут здохли всі четверо. Зразу одну знайшли мертвою, викинули в контейнер, потім дві мертві десь прикидали листям. І тільки вже четверту, той товариш, який прибирає на мусорці, він її поховав. Годувала цуценят і пацієнтка другого відділення психоневрологічної лікарні Ольга Бабій. Жінка каже, цуцики зникли раптово. У нас щось залишилось після обіду. Я виносила їм там хлібчик, їду. У нас коробочка тут є спеціально для них. Я ляла їсти їм, годувала їх. І вони такі хорошенькі були. А де вони зникли, я навіть і не бачила. Це завідуюча господарством лікарні Тамара Козленко. Каже, знущатися над тваринами ніхто не збирався. Територія лікарні дуже велика. Значить, ми зверталися в міську раду з питання відлову бродячих собак. До нас приїжджали, їх відловлювали. У нас є лист відповідь, що коли буде побудовано притулок, нам, значить, більше там будуть їх відловлювати. Але у нас великі підвали. В підвалах знаходяться гризуни. Гризунів ми травимо. Можливо, собаки попали в підвал і з'їли цієї отрави і отравилися. Але ми знайшли 4 собаки і ми їх закопали. Ми їх не кинули нікуди, ми їх закопали. Попали як положено. Світлана Пономар намагається знайти винних разом із поліцією. Мета моя, щоб люди звертали більше уваги на тварин і не займалися вандалізмом.
Пане Талю, власне, переглянулись про це такий прецедент, який стався. Якщо говорити мовою цифр, перш ніж ми перейдемо детальне проговорення цієї ситуації, яка сьогодні статистика, скільки випадків було зафіксовано правоохоронними органами ось саме за фактом поводження жорстоко з тваринами? Ну, взагалі, по Вінницькій області з початку поточного року було зареєстровано 26 звернень громадян факту жорстокого поводження з тваринами, з яких 17 звернень – це по одному факту, це розміщені на сайті Вінницької міської ради петиції щодо знищення безпритульних собак. За результатами перевірок, по 9 таких фактів було розпочато кримінальне провадження за статтею 299 Кримінального кодексу, це жорстоке поводження з тваринами. На сьогоднішній день 3 кримінальних провадження закриті за відсутністю складу або подій, або складу кримінального правопорушення. 2 матеріали направлені з обвинувальними висновками до суду. До одної винної особи застосовано заходи примусового медичного характеру, а також ще 3 провадження на стадії досудового розслідування. Там тривають слідчі дії. На якій стадії розслідування знаходиться, власне, ось ця ситуація, яку ми щойно бачили в сюжеті, і як її кваліфікували? Ну, на сьогоднішній, так, да, дійсно, пані Світлана зверталася в п'ятницю до органів поліції. Була зареєстрована подія в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про вчинені кримінальні правопорушення. На сьогоднішній день іде збір матеріалів, і далі будуть матеріали направлені до слідчого підрозділу для прийняття остаточного рішення. Тобто стадія розслідування, що власне йде? Це не розслідування. Ми попередньо збираємо матеріали, вивчаємо всі обставини, а далі вже… Допит свідків, так? Тобто… Не допит, це слідча дія. Це ще не слідчі дії, це етап дослідчих дій. А далі ми вже всі матеріали направимо в слідчий підрозділ, де слідчий буде давати кваліфіковану оцінку. Зрозуміло, дякую. Пані Олено, власне, те, що ви побачили, як ви можете прокоментувати з позиції зоозахисниці, волонтерки і як часто бачите подібні ситуації? Во-первых, хочу поздороваться со всем миром. Добрый день, Винница, добрый день, весь мир. Потому что действительно ситуация, которая сейчас в Украине в целом, и Винница также, наблюдают весь мир. У меня прямой эфир, когда я приезжаю в муниципальный приют, потому что сейчас такая там не очень неоднозначная ситуация, очень много клеветы, непонятно зачем. И я каждый раз включаю прямой эфир, и весь мир нас смотрит. Большой привет Германии, Австрии, Чехии. Англия очень хорошо помогает нам. Мы сделали вакцинацию, потому что была такая проблема. И действительно, весь мир нам помогает и будет дальше помогать. Дай Бог, чтобы... Это все продолжалось, никто нам не ставил палки в колеса, потому что действительно ситуация сложная. Живодеры, люди, которые психически слабы и действительно они не отвечают за свои действия. Это очень важно, потому что с такими людьми тяжело найти общий язык и объяснить, что этого нельзя делать. Мы люди. Мы должны оставаться людьми и... с позиции разума подходить к этой ситуации. Если есть животное, мы не дали им жизнь, не дали ему жизнь, и мы не вправе ее отнимать. Это животное, которое сотворил Бог так, как и нас. И оно имеет право на жизнь, право размножения. И это нужно корректировать, но корректировать с гуманной точки зрения, а не естественно, как мы это видим. Это не выход. И я призываю всех, пожалуйста, я понимаю, не могут все любить, но хотя бы не уничтожайте, не делайте зло, потому что оно вам вернется бумерангом. Скажіть, власне, ось таких випадків, про які ми ще не побачили в сюжеті, як часто доводиться вам фіксувати волонтерам, ви співпрацюєте, спілкуєтесь з іншими волонтерами? Кожен день. Взагалі, як волонтери оцінюють ситуацію в місті, в регіоні? Вона критична, ось яким словом, за градацію, як би ви її оцінили? Критична. Очень критичная. Буквально 3 дня назад собрали 30 кусков мяса с прорезями и таблетками. Я не знаю их названия, я знаю, что они назначаются туберкулезником для открытия легких. Это попадая в собаку либо в кота, этот кусочек мяса, он просто разрывает. И в муках, в тяжких муках животное умирает. 30 кусков, вот буквально 3 дня назад, вчера то же самое было... тоже выявлено. То есть практически каждый день.
Пропоную дещо повернутись до статистики, яка свідчить про ситуацію більш загальнодержавну. Ми почули від пані Віталії, які маємо цифри стосовно розслідувань, впроваджень в Вінницькій області, в регіоні. Як же ситуація виглядає на загальнодержавному рівні? Так, за інформацією Генеральної прокуратури України, за 2017 рік зареєстровано 232 кримінальні провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами». 127 проваджень були закриті і тільки 25 дійшли до суду. Також 8 осіб було штрафовано на загальну суму 14 637 гривень. Зараз ви можете бачити ці дані на своїх екранах, вони взяті з сайту Генеральної прокуратури України. Що ж, з даних, які свідчать про 2018 рік, так, станом за січень-квітень зареєстровано 97 кримінальних проваджень, 32 закриті, 10 передані в суд. Тобто методом нехитрих підрахунків бачимо, що лише одна справа з 10 фактично передається до суду. Пані, на вашу думку, також про що свідчить така статистика взагалі? Я думаю, законодательна дуже слаба база. Над ней нужно работать и действительно не на бумагах, а это должно воплощаться в жизнь, и чем раньше это будет, тем больше будет порядка, и тем меньше будет животных несчастных, которые погибают, я хочу сказать, со стопроцентной уверенностью по нашей вине. По вине людей, которые, потому что они по нашей вине стали такими. Это не бездомные, они бывшие домные, они были чьи-то, потом их выкинули, наигрались, надоели, уехали. Стало непотребным, да. Так я разумею. То есть это наша вина, да, за которую мы должны быть в ответе и должны что-то делать. Пане Віталію, власне, нагадайте нам, проінформуйте, нагадайте, яка відповідальність передбачена чинним законодавством за жорстоке поводження з тваринами? Ну, у 2017 році було внесено зміни до закону України про попереднє жорстоке поводження з тваринами, де було визначено кримінальну відповідальність. Це мінімально 6 місяців арешту і максимальний покримінальну відповідальність – це до 8 років позбавлення волі. І крім того, також введено адміністративну відповідальність за жорстоке поводження з тваринами – це стаття 89 Кодексу України про адміністративні правопорушення, де передбачені чималі штрафи. Мінімальний – це 3400 гривень на сьогодні, 200 неоподаткованих мінімум доходів громадян і максимальний – 8,5 тисяч гривень. Пане Наталю, як важко сьогодні, важко чи не важко, власне, правоохоронним органам довести ось винуватість, мається на увазі знайти потрібних свідків, довести факт жорстокого поводження з твариною? Наскільки це сьогодні, скажімо так, важко? Ну, насамперед, має бути бажання сторонніх людей проінформувати нас про такі факти. Чомусь не повинно бути у громадян байдужості навіть до тих самих тварин, які страждають, якщо люди бачать це. Насамперед має бути інформування органів Національної поліції. По-друге, законодавство, воно розслідується взагалі як і кожен злочин, кожне кримінальне правопорушення, це і проводиться відповідні слідчі дії. Але було проблемне питання до створення муніципального притулку, що не було таких спеціальних установ, які могли провести ту саму експертизу загиблої тварини або потерпілої тварини. На сьогоднішній день ми провели спільну координаційну нараду із керівництвом притулку «Планета», із керівництвом муніципального притулку, де нам пояснили, як ми можемо проводити ті самі експертизи для надання оцінки тяжкості. Тобто у співпраці можна говорити тепер, так, що є певна, скажімо, більша можливість так, ось цієї доказової бази, і дещо у вас тепер буде так, більше. Так, вже можна працювати, вже є слідчим, чим працювати і надавати відповідну правову кваліфікацію. А ви ось згадали про поінформованість і небайдужість громадян. Розкажіть, власне, що потрібно робити, куди звертатися, якщо вінничанин, гість, приїжджий ставився все ж таки свідком жорстокого поводження такого факту. Якого алгоритму дій потрібно дотримуватись, куди звернутися, що повинен зробити, ось, якщо я охочий, так, надати якусь інформацію, що потрібно зробити? Те, як в будь-якому випадку, по кожному факту скоєння правопорушень, ви можете безпосередньо звернутися, прийти в місце знаходження територіального підрозділу Національної поліції, де написати письмове звернення, або набрати 102.
викликати, приїжджає екіпаж патрульної поліції, далі викликається слідчо, якщо є підстави вважати, що це кримінальне правопорушення, буде викликана слідчо-оперативна група, в складі якої є працівник слідчого підрозділу, інші співробітники служб, де вони вже будуть надавати, збирати відповідні матеріали для порушення кримінального провадження. Поняла, на вашу думку, ось поява, власне, муніципального притулку, про який ми вже сьогодні згадуємо, а протягом ефіру, воно якось здатне вплинути на ситуацію? Можливо, поменше кількості ся безпритульних тварин? Можливо, їх стане менше, відповідно, менше буде охочих познущатися? Як ви вважаєте? Ну, я считаю, в любом случае приюты должны быть. А если это муниципальный, то, конечно, это очень здорово. Во-первых, наш муниципальный приют очень достойного уровня. Он рассчитан на большое количество собак. Это стерилизационный кастрационный центр. Это очень большой плюс. И плюс это передержка. 67 дней собаки могут там находиться не просто так. Это сделано было Иваном Ивановичем для того, по его личной инициативе, для того, чтобы было время адаптации собаки, для того, чтобы ее социально адаптировать, если вдруг есть такое требование, такое, да, необходимость, и найти для них хозяев. Мова йде про собаку, ми зараз говоримо, а є ж коти, знущаються над ними ж також, і це ж теж бездомна тварина. Ніяких центрів, нічого, передержок, нічого. Для котів немає, лише для собак ми можемо сьогодні говорити. Таких. Догхантер, наскільки це сьогодні серйозна проблема і розповсюджена для Вінниці, і чи доводиться вам фіксувати такі випадки також? Конечно, это, конечно, как сказать, горе, но мы с этим ничего не можем сделать. Это только, конечно же, полиция, и это тяжелый случай. Пане Наталю, а чи кваліфікує якось сьогодні законодавство ось поняття «догхантер», розмежовує, взагалі є такий термін в законодавстві і визначення? Ну, на сьогоднішній день в самому законі не визначено. Догхантерство або догкілер – це соціальна течія, де вони працюють по знищенню безпритульних собак. Але всі дії догхантерів, вони підпадають під відповідальність, кримінальну відповідальність за статтею 299 – жорстоке поводження з тваринами. І в разі виявлення таких фактів встановлення такої особи, вона обов'язково буде нести відповідальність. В Європі є теж певні закони, певна відповідальність стосовно людей, які знущаються над тваринами, жорстоко з ними поводяться, чи елементарно просто викидають на вулицю. Хочу попросити вивести інфографіку на екран. Власне, у Європі, згідно із законодавством, ті люди, які безвідповідально ставляться до своїх домашніх тварин і викидають їх на вулицю, отримують такі штрафи. Наприклад, у Німеччині це біля 25 тисяч євро, в Італії – до 160 тисяч євро, у Франції покарання сягає до 30 тисяч євро, у Великій Британії стягує 20 тисяч фунтів стерлінгів. Також розповсюдженим є ув'язнення за такі дії у наступних країнах – у Великобританії, Португалії, Італії, Німеччині, Франції та в окремих штатах Америки. Власне, якщо говорити про адміністративну відповідальність, про штрафи, чи були вони накладені на порушників і взагалі в якому розмірі загалом сягає сума стягнень, пане Віталію, якщо є така так, статистика? За поточний рік я можу сказати, що у нас дві особи, вже два правопорушника, притягнуті до адміністративної відповідальності, де було накладено мінімальний штраф – це 5100 гривень, і максимальний – 6800 гривень. Тобто у нас сягає ось цей люфт 5100-6800, так? Мінімум і максимум, якщо порівнювати із європейськими ось цими цифрами, які я щойно назвала. Як ви оцінюєте ситуацію? Ну, і навіть на сьогоднішній день в державі 5 тисяч штрафу – це також для наших людей є відчутно. З нашим рівнем доходів це також відчутно. А по кримінальній, можливо, в європейських країнах це передбачено також є, що за кримінальну відповідальність може бути призначено покарання у вигляді штрафу.
На сьогоднішній день у нас по кримінальній відповідальності є чітко встановлено арешт, обмеження волі або позбавлення волі. Дякую. Ми, власне, поцікавилися думкою вінничан, чи ставали вони свідками жорстокого поводження з тваринами, та які вбачають методи і шляхи подолання цієї проблеми. Давайте послухаємо. Хоч в квартирі я їх не тримаю, але завжди їм виношу там їсти і так далі. І ті люди, які погано відносяться до тварин, я, звісно, їх дуже засуджую і завжди роблю їм зауваження. З такими людьми важко боротися, але щоб захистити тварин, то тільки так, мабуть, притулки. Якщо людина жорстока від природи своєї, то їй дуже важко, напевно, перевиховати. Той факт, що вони викидають своїх улюбленців на вулицю, то це вже жорстоко. По-перше, потрібно стерилізувати всіх тваринок, щоб ця проблема не поширювалася, і знайти їм нових мешканців або в притулок. Вносити більше покарання, коли так зміщається над тваринами. Тварин потрібно любити і берегти, тому що як не вони, можуть принести тепло у будинок і взагалі для людей. Я думаю, закони мають бути якісь суворіші і навіть вбивство якесь, чи прирівнюватись до людського, чи якісь більші санкції вводити на це єдиний вихід для того, щоб люди зрозуміли, що тварини це по суті як люди. Ну я бачив, як малі діти починали брати кота, кидати з гаража, маленького такого. Я бачив, як щенка далматинця, яким ми зараз знаходиться мої бабушки, хазяїн взяв петлю, надів на шию, і та собака рвалася, і була вся за душа собака. Я бачив, як одна дитина взяла спички і почала коту вуха палити. Я сказав, що так нельзя, що в слідуючий раз, якщо ви так будете робити, то треба відповідати за свої поступки. Треба зробити закон такий, щоб такого робити не можна було. Ну, якщо зробиш, то там штраф якийсь платив. Що робити з такими людьми? Я не знаю. Якось їх треба к відповідальності привлікати. Ось, власне, почули думки і навіть приклади, коли діти ставали свідками такого жорстокого поводження. Власне, як можете прокоментувати, пані? Я считаю, действительно, устами глаголит истина, должны быть штрафы. Человека нужно как-то поставить на место и сделать так, чтобы ему не захотелось этого больше делать. То есть штраф должен быть такой, чтобы, ого, а я не смогу этого сделать. То есть прежде чем брать собачку или котика, он подумает, а я смогу ли, если я это сделаю. То есть должны быть намного больше штрафы. Как по мне, это должно быть намного строже. 20 тысяч, 30 тысяч, 100 тисяч, ну не 5. Це моє мнення. Пане Віталію, чи в законодавстві якось прописана така норма, де ось ми бачили, де діти стають свідками такого жорстокого поводження? Чи є в законі прописано, коли це робиться на очах малолітніх дітей? Так, прописано. Це є обтяжуюча обставина, де автоматично збільшується вид відповідальності, санкції. Пані Олена, ось, власне, всі розповідають, теж ми почули в ефірі, з опитування, як люди, говорять, підгодовують, намагаються якось допомагати. А чи охоче взагалі беруть сьогодні до себе в домівку з муніципального притулку, з притулків взагалі люди тварин без хатченків? Ви співпрацюєте з іншими волонтерами, з самопритулками, на вашу думку, як можете оцінити? Ну, звісно, во-первых, він новий приют, о ньому ще мало хто знає. Поэтому мой посыл ГОНТы 26Е. Пожалуйста, каждый день можно в любое время дня приезжать, просто погулять. Там я привезла, специально купила поводок. Можно приехать, просто погулять, покормить, выбрать для того, чтобы понять, что действительно они живые, и они тоже хотят общения и хотят домой. Это проблема, которую нужно решать, мы будем решать, которая решима. Только нужно на это время. Пані Наталю, власне, якщо говорити про методи запобігання ось цього явища, жорстокого поводження з тваринами, чи можна взагалі це якось профілактувати, іншим словом, чи взагалі провадяться якісь такі дії з боку правоохоронних органів, щоб не лише по факту, вже коли це сталося, чи на такі дії, а працювати на превенцію? Превентивні заходи обов'язково проводяться. Це підрозділи превентивної діяльності, це дільничі, патрульна поліція.
А взагалі я вважаю, що це вирішення цієї проблеми, це не має бути лише покладено на волонтерів і на органи поліції. Це комплексна проблема, де має активну участь також приймати місцеве самоврядування. Тому що навіть по місту Бар, коли проводили соціологічне опитування, саме більше, що бентежило людей, це проблема безпритульних тварин. Наслідок чого вже в місті Бар також будується притулок. Я вам дякую за увагу, за розмову. Глядачам також, в свою чергу, дякую, що долучились до нашого ефіру. Його час добігає кінця. Побачимось вже в наступних ефірах. Бажаю вам вдалих вихідних і на все добре.